Вітаю, вістити тебе з новинами п'ятниці. Коротко про головне. Негода на Тернопільщині. Переметені автошляхи, затори на дорогах, пошкоджені лінії електропередач. З 2013 року змінено порядок набуття прав на земельну ділянку. Фахівці запевняють, тепер ця процедура простіша та зручніша. 16 березня виповнюється 65 років тернопільському поету, перекладачу, художнику, громадсько-політичному діячу Михайлу Левицькому. За інформацією тернопільських синоптиків, за останню добу в обласному центрі випало півмісячна норма снігу. Про ситуацію у Тернополі наш наступний відеоматеріал. Як повідомляє міська рада, на дорогах працює 1000 комунальників, 6 розкидувачів піску, 16 одиниць снігоочисної техніки. Після того, як подіє піщано-сольова суміш, підуть грейдери, які мають розгорнути замети. Тому працівники комунальних організацій звертаються до власників автомобілів, аби ті не залишали свої транспортні засоби на тротуарах у дворах. Також сьогодні у Тернополі сталося дві дорожньо-транспортні пригоди – одна в районі 6-го магазину, інша – на мережах Обленерго. Синоптики ж прогнозують продовження снігопадів і у суботу. Вітер сягатиме 15-20 метрів за секунду. У ніч на понеділок – різке зниження температури повітря до 20 градусів морозу, а вже згодом очікують плюс 5. Такий різкий перепад температур, за словами тернопільських комунальників, негативно вплине на всю інфраструктуру міста. Зокрема, у міській раді підрахували – один день таких погодних умов – 1,5-2 мільйони гривень з міського бюджету. А минулого тижня на поточний ремонт доріг в обласному центрі потрібно було 60 мільйонів гривень. Поки що, як повідомляють у міській раді, всі сили кинуто на подолання снігової стихії. Комунальні служби мають працювати усі вихідні у посиленому режимі. ЖЕКи отримали завдання розчистити двори. Є звернення до підприємців та керівників організацій, щоб ті розчистили прилеглі території. Тернополяни так висловлюються про сьогоднішні погодні умови і роботу комунальних служб. Сиплять пісок, не розчищають. Оця лопата до гори піднята впереді, а ззаді пісок. І так шурують піском капітально. Набагато краще отака дорога, якщо чесно сказати. Тут каші немає, машина може скорше забуксувати, ніж ті каші. Школи Тернополя сьогодні закриті через снігову бурю. Відповідний наказ управління освіти міськради поширило серед директорів загальноосвітніх навчальних закладів. Дитячі садки не закривали. У школах районі навчання не відміняли, але уроки провели у скороченому режимі. Ті діти, які не змогли доїхати до школи, отримали індивідуальні завдання. За прогнозами синоптиків, сьогодні сильні опади у вигляді мокрого снігу з переходом в сніг, налипання мокрого снігу на лініях електропередач та зв'язку подекуди ожеледь. На дорогах ожеледиться і снігові замети. Найскладніша ситуація у Зборівському та Бережанському районах. Там до багатьох населених пунктів немає транспортного сполучення. Не виїхав громадський автотранспорт з Тернополя у Бережанському, Підлучиському, Чортківському, Гусятинському напрямках. Переметена дорога зі Зборівського до Кременецького району. Про це повідомляють в управлінні з питань надзвичайних ситуацій обласної державної адміністрації. І працівники ДАІ не випускають транспортні засоби з Тернополя у зв'язку з ускладненими погодними умовами. Про це повідомив інспектор сектору профілактичної роботи управління ДАІ УМВС в області Василь Барановський. Окрім цього, пости ДАІ обмежують рух транспорту на всіх виїздах та в'їздах до області. Детальніше у відеоматеріалі. Нерухомо стоять тролейбуси, зійшли з маршрутів і маршрутні таксі. Негода у Тернополі зупинила рух транспорту. На об'їзній стоять десятки автівок, проблема із великими вантажними автомобілями. Вони буксують і перегороджують рух решті транспортних засобів. У посиленому режимі працюють підрозділи МНС. Вони сконцентровані у найбільш проблемних місцях, зокрема у селі Хмелівка Теребовлянського району і на Збаращині. Задіяно 6 одиниць техніки, 30 рятувальників. Виїхали наші підрозділи бережани. Значить, за бережанами розвернула фуру, перегородила транспортну лінію. Значить, виїхали її тягнути. Також село Давидківці, Чортківський район. ДТП сталося, є потерпілі. Виїхала до швидка, не може добратися. Значить, виїхав наш підрозділ, буде, напевно, допомагати добратися швидкій на місце і вивільнювати з транспортного засобу потерпілих. Станом на 6 годину ранку знеструмлені 20 населених пунктів Борщівського, Зборівського, Козівського районів.
У селі Ванжулів Лановецького району під вагою снігу впав дах на діючому будинку культури. Із бібліотекою постраждалих немає. Буревій заважає працювати у звичному режимі лікарям швидкої медичної допомоги. Хвилює нас і стан доріг зараз. Погодні умови, таке враження, що та зима вже півроку триває, знаєте. Вже так воно, що ми піднімаємо на ноги і міську раду, і МЧС дзвонимо, коли нам потрібно, бо бувають такі ситуації, що заїде так машина, що ні люди не можуть випхати, ніхто не може допомогти. І нема такої в нас машини, хто би виїхав на допомогу. Рятувальники відслідковують рух циклону на Тернопільщині. За попереднім прогнозом, вже ввечері він рухатиметься на північний захід. Тому погодні умови покращаться. Зараз вже без особливої потреби просять не покидати домівки, особливо на власних транспортних засобах. До 9 населених пунктів Бережанського району немає транспортного сполучення. Подробиці ми зараз дізнаємося від журналістки Тетяни Будар. Вона зараз на телефонному зв'язку. Тетяно, яка зараз ситуація на Бережанщині? У Бережанському районі ситуація досить складна. Обмежено рух транспорту. Дорожня техніка працює в основному на дорогах дорожнього значення. Припинено рух транспорту у селах Слов'ятин, Вільховець, Мечищі, Діброва, Надорожню, Квіткове, Тростянець, Рексин та деякі інші села. Навчання у школах проводилось тільки частково, в режимі скорочених уроків. Завдяки оперативним службам, нарадам, відділу надзвичайних ситуацій, населення попереджено про штормові попередження. Населення інформовано про те, що на дорогах зберігаються ожеледиці, снігові замети, вночі місцями сильний сніг. Пориви західного вітру зараз 15-20 метрів за секунду, хуртовини. В окремих місцях намело до 2 метрів. Тож рух дійсно дуже складний. Правоохоронці області допомагають водіям, яких негода застала у дорозі. Негода, що днями паралізувала мало не усю Європу, дісталася і Тернопілля. Незважаючи на те, що водіїв та інших учасників дорожнього руху неодноразово повідомляли про ймовірне ускладнення погодних умов, чимало з них виявилися непідготовленими до повернення зими. Через зниження температури на автошляхах області утворилася льодова кірка. Аби вчасно та оперативно надати допомогу водіям, у посиленому режимі працюють усі підрозділи міліції. Правоохоронці спільно з рятувальниками та комунальниками реагують на усі тривожні сигнали. Так, поблизу села Гончарівка Монастирського району утворився автомобільний затор. Завдяки злагодженій роботі усіх екстрених служб його вдалося оперативно ліквідувати та відновити рух. На Теребовлянщині співробітники спецпідрозділу «Беркут» визволили із снігового замету поштовий автомобіль, який застряг поблизу села Воля. Ускладнений рух автотранспорту і в обласному центрі. Державтоінспектори та інші міліцейські підрозділи вживають заходів безпеки, зокрема обмежують рух важковагового транспорту, як в межах Тернополя, так і по всій області. Ті, хто забуксували, допомагаємо їм когось підіпхати, когось надати допомогу для того, щоб він закінчив там поворот лівий чи правий, якщо він не сильний. Якщо хтось стоїть дуже довго, то надається йому допомога, тобто чай, можливо, гарячий чай хтось потребує, є в нас підрозділ. Міліціонери рекомендують водіям утриматися від поїздок, неодмінно дотримуватися правил дорожнього руху, бути особливо уважними та обережними. Ну, я з вчорашнього дня їду, на дорозі зустрічаю працівників ДАІ, які допомагають мені по дорозі. Сообщають обстановку, там, кажуть, де постояти, де проїхати можна. Правоохоронці наголошують учасникам руху, щоб ті слідкували за технічним станом автомобілів, користувалися пасками безпеки та не перевищували швидкість, дотримувалися безпечної дистанції та правил паркування. ДАІ обов'язково я подякую, тому що інспекція у нас взагалі дуже добре працює. І навіть мог би людина і мене штрафувати, але зробив усне попередження, знаючи, який зараз стан доріг. У умовах недостатньої видимості, туману, сильного снігопаду або дощу водіям радять рухатися з увімкненим ближнім світлом фар чи протитуманними ліхтарями. Негода на Тернопільщині наробила чимало шкоди і чимало населених пунктів знеструмлено. Власне, про ситуацію детальніше говоримо із начальником управління з питань надзвичайних ситуацій обласної державної адміністрації паном Василем Майкою. Отже, яка на цю годину ситуація? Добрий вечір. Ситуація непроста, ситуація складна на сьогоднішній вечір.
Ми маємо 50 населених пунктів без електричного струму. Як вже було сказано, до 9 населених пунктів на Бережанщині затруднений проїзд або відсутній проїзд. І також ще складніша ситуація в Зборівському районі. До 62 населених пунктів затруднений або немає проїзду по автошляхах району. Сьогодні зранку була проведена позачергове засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якому було прийнято рішення і було виділено з обласного матеріального резерву пально-мастильні матеріали для того, щоб надати допомогу облавтодору та підрозділам Державної служби надзвичайних ситуацій в області для буксирування і відбуксирування важковагових автомобілів та іншої роботи для перевезення важкої техніки. Також надана допомога, доручення відповідним Міністерством оборони. Зараз виходить важка техніка з Золочева військової частини для того, щоб провести снігорозчисні роботи на Зборівщині. Наскільки це може затягнутися? Маєте якісь детальнішу інформацію? Самі остання інформація. Завтра ми знову отримали штормове попередження від гідрометеослужби. Завтра буде також сильні хуртовини і посилення вітру до 22 метрів на секунду. Тому я хочу застерегти всіх мешканців області, особливо водіїв, перечекати негоду, тому що десь в кінці дня, завтра, в суботи, буде вже поступове припинення вітру і снігових опадів і зниження температури, як вже було сказано. І тому треба потерпіти на дорогах, дороги будуть очищені, тому що техніка працює. Сьогодні біля 150 одиниць техніки працює на дорогах, біля 1000 чоловік особового складу. Це комунальні маються на служби, Державна служба надзвичайних ситуацій. Скільки потрібно часу? 2-3 дні? Ну, я думаю, при припиненні снігових заметів в неділю будуть дороги приведені менш-більш для того, щоб можна було пропустити транспорт по дорогах в області. Які потім прогнозовані наслідки? Адже чи можемо очікувати паводків? Снігу багато. Снігу багато, і багато його на Івано-Франківщині, більше, ніж в нас, і на Львівщині. Тому на сьогоднішній день той рівень води, який склався, завдяки тому, що пройшли дощі з понеділка по сьогоднішній день, вода, пішов спад води, кількість снігового покрову зменшилася. І тобто той сніг, який сьогодні випадає і завтра буде, він відновлює ту кількість, яка була до того. Тобто баланс зберігається. Але позитив є той, що йде мінусова температура на вихідні, буде стриманий стік води і поступове таяння, яке передбачається понеділок, вівторок, це 18 до 20 березня. Я думаю, що можуть бути локальні місцями, локальні підтоплення, тому що зараз йде розчистка снігу. І треба мешканцям звернути увагу, коли буде різке потепління, воно планується десь після 20-го числа, щоб дивитися і пропускати талу воду. Підйом річки води можливий на вихід на заплаву. Загрозливого підтоплення ми не прогнозуємо. А які оці зони, де може бути підтоплення, є прогнозовані? Чи ще важко сказати? Ну, важко сказати. Я думаю, це Борщівський район, це може бути, там є низини такі по трасі Чортків-Борщів, є села, населені пункти. Ну, в основному Придністровські села – це вихід на заплаву, тому що там не може бути такого. Завдяки горбистості і перепадам нашої території області локальні підтоплення незначні можуть бути. Це тільки де не почищений сніг або забруднені стічні канави, які не були восени почистені, можуть появлятися штучні запруди. Зрозуміло. Пане Василю, ваші рекомендації тим, хто може опинитися в дорозі і десь не проїхати? Ну, не намагатися самому вибиратися. Зараз є в кожній мобільні телефони, зв'язуватися з службою 101, наш телефон чергового 521005, не придумувати нічого, тому що можна так поставити машину поперек дороги і ще усугубити свою ситуацію. Бажано знаходитись на місці, до вас підійдуть, якщо це критична ситуація, а важковаговим автомобілям важковаговим, вони можуть переночувати, їхні кабіни якраз для цього приспособлені, перечекати, я думаю, завтра до кінця дня будуть, сьогодні в нас, наприклад, на Монастирищині є біля 40 фур
стоїть. Їм треба перечекати, перетерпіти, тому що водії винуваті. Тільки на Монастирищині чи ще в якихось? Поки на Монастирищині маємо таке скупчення автомобілів. Виїхали, вони були попереджені ще з понеділка, вівторка, ми попереджали через всі засоби масової інформації. Вони транзитом йшли через нашу область. Колеса лисі повністю, нема ланцюгів протибуксуючих. І відповідно, вони завдають і собі проблем, і завдають службам, які повинні додатково прикладати іншим водіям, які можуть пройти, особливо це маршрутні автобуси і так далі. І це ситуація. Гаразд, дуже вам дякую за інформацію. А ми продовжимо. Дякую вам. З 2013 року змінено порядок набуття прав на земельну ділянку. Фахівці запевняють, тепер ця процедура простіша та зручніша. Нові вимоги державної реєстрації прав на нерухоме майно обговорили на прес-конференції. Побували там і наші кореспонденти. Цьогоріч, щоб отримати право власності на земельну ділянку, потрібно попередньо її зареєструвати у Державному земельному кадастрі. Процес оформлення земельної ділянки відпрацьований та займає 14 днів. Майже повністю змінено процедуру набуття прав на земельну ділянку і реєстрацію прав на неї. Таким чином, ця процедура фактично відбувається в два етапи. Перший етап, він стосується того, що відбувається виготовлення за заявою зацікавленої особи землевпорядної документації відповідної ліцензованої організації, яка має в своєму складі сертифікованого інженера-землевпорядника. Проводиться державна реєстрація земельної ділянки територіальним органом Держземагентства, в тому числі головне управління ми сьогодні представляємо. І наступний етап – це відбувається державна реєстрація речових прав на нерухоме майно в Державному реєстрі прав відповідними спеціалістами реєстраційної служби Головного управління юстиції області та територіальних управлінь юстиції. Для реєстрації земельних ділянок слід подати перелік документів. Сама форма заяви, вона формується самою системою і подається вже в момент звернення, зокрема, фізичної або юридичної особи. Друге, що подається необхідно для здійснення реєстрації, це документація землеустрою. Третій, подається електронний документ, так звані обмінні файли, воно так поняття обмінних файлів більш відоміше. І четвертий, подається документ, що підтверджує плату за документ про оплату послуг з державної реєстрації земельних ділянок. Фахівці зазначають, процедура реєстрації земельних ділянок та отримання прав власності на них чітко виражена законодавством. Від початку року робота налагоджена. Лише з 1 січня розглянули 16 тисяч заяв. З них 10 тисяч спрямовані на надання послуг державної реєстрації земельних ділянок та понад 6 тисяч заяв на надання витягів з Державного земельного кадастру. Реєстрацію земельних ділянок здійснюють державні кадастрові реєстратори. В Тернопільській області повністю сформовано штат таких державних земельних кадастрових реєстраторів, які активно працюють в національній кадастровій системі з моменту її впровадження, тобто з 1 січня. Мені дуже приємно відзначити, що Тернопільська область в роботі національної кадастрової системи є одним із лідерів. І це досить позитивно, і це говорить про нашу готовність працювати за новими правилами. Разом з Національною кадастровою системою з початку року розпочала свою роботу і публічна кадастрова карта. Також уперше в історії України відкрито доступ до інформації про землю. Веб-портал, де розміщена публічна кадастрова карта, став найбільш відвідуваним серед користувачів мережі інтернет. І на сьогоднішній момент таким чином інформація про земельні ділянки стала відкритою. Для мене особисто це є переконанням того, що суспільство стає зрілим, суспільство стає відкритим і готовим відкривати усю наявну інформацію, в тому числі про земельні ділянки. Сьогодні відбулися вибори ректора Тернопільського національного економічного університету. Учасники конференції трудового колективу навчального закладу віддали 97% голосів за доктора економічних наук професора Андрія Крисоватого. А в Тернопільській заміжній школі номер 26 відбувся фінал Тернополознавчої олімпіади, в якій взяли участь 10 найкращих знавців історії та сьогодення міста. Детальніше у сюжеті.
Уперше в історії міста тернополезнавчий захід відбувся у формі змагань. Така олімпіада найбільше відповідає вимогам сучасного захоплення підлітків. Реєстрація і відбір учасників проходили через соціальні мережі. Тернополезнавство зацікавило підлітків інтересом до історії рідного міста. Мені було дуже цікаво взяти участь в цій нестандартній олімпіаді, тому що цікава сама форма проведення її, вона альтернативна, не схожа на інші олімпіади. Чим до вас приваблює тернополезнавство? Ми можемо дуже багато дізнатися про наше рідне місто, і саме і в процесі підготовки, і найбільше під час проведення олімпіади. Тернопіль – це місто для життя. Минуле, яке ми не любимо, перетворюється в теперішнє, в якому ми живемо, яке стає майбутнім, яке ми обожнюємо. Потрібно знати і пам'ятати історію свого міста, адже без минулого немає майбутнього. Запитання для олімпіади готували і школярі, які висилали їх через соціальні мережі. Найцікавіші журі відібрало для випробувань, а найкращого автора нагородили. Мої питання виявилися дуже цікавими для учасників. Одне з них, наприклад, де і чому плаче Гронський. Це в них викликало досить здивований вигляд обличчя, адже вони думали, що будуть більше питання, де, в якому там році було засноване наше місто, ким воно було засноване. Але я вийшла, що такі питання будуть дуже типовими і тому задавала їх трохи особливішими. Звичайно, як відповідати питання? Це біля нашого озера, на сходах є фонтан, і його в народі називають плач Гронського, адже Гронський – це і був той самий архітектор, який споруджував дуже багато будівлі у нашому місті. Ця олімпіада є черговим етапом у формуванні інтегральної дисципліни – тернополезнавство. Учні, педагоги і батьки формують комплексну систему знань про місто, зазначив методист Тернопільського комунального методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Андрій Вівчар. Історія рідної батьківщини, рідного міста, вона є дуже актуальною в сучасному світі. Якщо ми знаємо своє минуле і своє сьогодення, то ми можемо для інших принести щось нове і презентувати своє рідне місто загалом по Україні. Призовий фонд для переможців тернополезнавчої олімпіади досить значний. Таким чином, представники влади та організатори цієї альтернативної олімпіади хочуть популяризувати знання з історії та сучасності нашого міста серед молоді. Через такі олімпіади ми також опрацьовуємо матеріали, які ляжуть в основу книги «Історія Тернополя». Переможцями олімпіади стали Анастасія Брик, учениця Тернопільської української гімназії імені Івана Франка, яка зайняла перше місце. Друге місце посіла учениця загальноосвітньої школи номер 8 Вероніка Миц. Третє місце – у вихованки Тернопільського навчально-виховного комплексу школи-ліцею номер 13 Юлії Богач. Шістнадцятого березня виповнюється 65 років тернопільському поету, перекладачу, художнику, громадсько-політичному діячу Михайлу Левицькому. З цієї нагоди в обласному державному архіві відкрилася виставка під назвою «Щеб зрунити на рідну ниву хоч пір'їнку свого крила». Подробиці у репортажі наших кореспондентів. Михайло Левицький народився на Львівщині. З дитинства проявив здібності до малювання та літературної творчості. Свого першого вірша надрукував 14-річним школярем у газеті «Зірка». Був нагороджений путівкою в табір «Молода гвардія» як кращий і юний кореспондент і художник. У 1974 році став учасником наради молодих поетів-авторів журналу «Дніпро». Поетичним дебютом молодого літератора стала збірка «Мамині перепілки» у львівському видавництві «Каменяр». Отримавши позитивні рекомендації від Романа Лубківського, Миколи Ільницького, поет стає членом Всеукраїнської спілки письменників України. Новий етап життя і творчості поета розпочався у 1983 році з його переїздом до Тернополя, коли тут створювалася обласна організація. Тернопільщина була колискою відновлення незалежної держави Україна на початку 90-х років. Саме звідси вирушали агітатори, люди, громадські активісти на схід, на південь, на північ нашої держави, в Крим. Переконували українців підтримати відповідне рішення на грудневому референдумі. Згодом ті ж самі люди
далі переконували за те, що держава Україна має повне право на самостійне існування, на самостійне життя. І ті ж люди творили перші кроки незалежної України в нашому краї. Ми сьогодні проводимо виставку, присвячену нашій живій легенді, людину, яку по справді можна по ній міряти не тільки історію, але ще літературу, журналістику, малярство. У 1986 році виходить перша збірка перекладів поета «Ранок», присвячена творчості Миколи Рубцова. Переклав і видав збірку поезії Єсініна «Відгуміла золота діброва». Згодом Михайло Левицький інтерпретує рідною мовою твори Пушкіна «Пастернака». Я от скільки не гортав, досліджуючи його до певної міри творчість, до певної міри з свого боку, ніколи не зустрічав якихось критичних зауважень наших літературознавців чи рецензентів на адресу Михайла, від маминих перепілок до тих найновіших, які побачили збірки у видавництві «Збруч». Виставка складається із трьох розділів. У першому – матеріали біографічного характеру, життєвий і творчий шлях, дипломи, грамоти, подяки. Другий – вірші та поезії, опубліковані в періодичних виданнях, рецензії, критичні статті, переклади, листи. Останній розділ – матеріали про участь Левицького у громадсько-політичному житті, документи про створення Народного руху України. Поет працює постійно. Я ніколи, наприклад, не сидів за столом, щоб я сидів і писав вірш. Я їду в автобусі. От я тільки що казав, що я змінив одну строфу у вірші. І знов чекає на погоду маленьке втомлене село, яке вночі вітам в догоду себе снігами замело. Одинадцятий обласний конкурс з перукарського мистецтва та декоративної косметики «Чарівна зачіска 2013» провели у Тернополі у торговому центрі «Подоляни». Мета конкурсу – підвищення професійної майстерності перукарів, підтримка талановитої молоді та пропаганда робітничих професій. Подробиці у репортажі наших кореспондентів. Конкурс проводився в 11 номінаціях. У ньому взяли участь близько півсотні перукарів. Серед них учні та студенти навчальних закладів, майстри перукарських салонів Тернополя та районів – Борщівського, Підволочиського, Чортківського і Тернопільського. Організатори дійства – Головне управління економіки обласної державної адміністрації, Управління торгівлі і побуту захисту прав споживачів Тернопільської міської ради та обласна ліга перукарів. Цей конкурс, перш за все, проводиться з метою професійної підготовки молоді, адже все це робиться для них. І з метою професійної підготовки, навчання. Щороку ми проводимо такі заходи. І приємно, що саме команда Тернопільщини – постійний учасник всеукраїнських конкурсів. І повірте, з гордістю говорю, що менше нижче третього місця ми ніколи не привозимо. Ми започаткували прошло 10-го обласного конкурсу, це дитячу номінацію, яка сьогодні відбудеться, яка, як кажуть, і отримала успіх і глядачів, і самих учасників, виступали діти. Сьогодні просто змінена тема, називається тема «Діти казкові герої». Я думаю, що ми побачимо в третьому турі дитячої номінації. Ну, відповідно, що в нас додаються нові учасники з перукарських салонів, відкриваються перукарські салони багато. Це в нас нові учасники з районів. Ми одноразово беремо участь у цьому конкурсі, це вже сьогодні 10-й раз. Ми щорічно беремо участь як і в конкурсі обласного значення, так і в всеукраїнських конкурсах. Займаються наші представники району досить почесні місця, постійно займає район теж командні місця. Це сьогодні таке святкове свято, тому що весна, весна і хочеться якоїсь краси, хочеться веселощів, хочеться, щоб очі світилися в молоді. На конкурсі перукарі швидко начісували, накручували, заплітали, фарбували та вкладали волосся. Тут можна було побачити зачіски для наречених, неминули майстри і теми Євро-2012, яка стала вже традиційною на різноманітних модних показах та конкурсах.
Важливою умовою дійства було те, що майстер, виступаючи, мав показати модель, яка б відображала його розуміння моди, демонструвала можливості стилю у її розвитку, тобто відповідала вимогам не тільки сьогоднішнього, а й завтрашнього дня. Чемпіонати проводяться, як вам сказала, вже на протязі 10 років. І, ви знаєте, проводяться на рівні вашого Тернополя. Коли їдуть на всеукраїнський конкурс в Одесу, вони беруть хороші місця. Зачіски виконувалися згідно із конкурсними правилами і за думкою майстра. Адже участь у конкурсі потребує від майстра значних технічних знань, творчої фантазії та неординарності художнього мислення, каже перукар Наталія Бабич. Дуже любимо свою роботу, любимо красу, тому що краса врятує світ. І ми прийшли на цей конкурс, щоб набратися досвіду. І мене надихнула, це не моя заслуга, це мене надихнула така особлива модель. Вона настільки внутрішньо і зовнішньо багатогранна особистість. І в нас є вулична мода, ну, є така номінація. І хотіла робити щось таке особливе. Зараз дуже модно такий ламаний ракет, щось таке незавершене. І я от вирішила отак, тому що ця модель настільки от мені подобається. Образ створила не я, образ створювала стиліст-перукар Наталя Бабич. Але він мені дуже близький, і тому, не знаю, він сам напросився. Брали ми участь в конкурсі, ми робили більш романтичний стиль, чим сьогодні, але ну, не завжди оцінюють правильно. Цьогоріч вели ще одну номінацію дитячу під назвою «Діти – казкові герої». Анастасія Гнатюк навчається у 5 класі загальноосвітньої школи номер 28 Тернополя. Вперше бере участь в такому конкурсі, хвилюється. Дуже сподобався мій образ. Образ я придумала сама, фея. Ви знаєте, що фея добра, щира, вона поважає всіх, вона робить їм добро, здійснює їхні мрії. Я хотіла вам показати цей образ. І я дякую своєму майстру по зачісці, також по макіяжу. Переможцями конкурсу стали у номінації «Чоловіча модна зачіска». Перше місце – Галина Халімон. Наталія Бабич також здобула перемогу у номінаціях «Дитяча зачіска» і «Зачіска на довге волосся». Весільна зачіска була найкращою у Людмили Бойко. Другими у номінації «Чоловіча модна зачіска» була Мар'яна Боднарук і Христина Бобришова. На цьому з вами прощаюся. Будьте здорові!